Підтримали внесення змін до бюджету області, надійшла субвенція з державного бюджету на придбання автобусів та будівництво укриттів. Це 48 мільйонів, я думаю, 14-15 автобусів нам вдасться закупити. Будівництво укриттів в закладах середньої освіти. Також у бюджет області надійдуть кошти з громад, які потім спрямовують на ремонт доріг. Також ми погодили створення ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Це питання вже давно висіло в повітрі, але в країні триває війна, і чекати чи відкладати на потім було б нашою величезною помилкою.